сфотографуємо. Бачиш, який ти красивий. От ти красивий. Так. Да. Я й сам знаю, що я красивий. А очі які гарні. Да. І походочка. Ну такий котик. Сяду і будемо тоді. Ну сідай. А це дворик, там де живе кіт. Цікаво. У дворику. Що ми цікавого бачимо? Касі такі гуляться. І Діксини, і Каськіни, Хвостяськіни. Пішли. Побігли. Там же нікого нема. Що ти задумалася? Йдем. Йдем, моя звізда. Давно ти вже людям не показувалася. Як ти хвостик лижеш замість того, щоб ходити. От повір мені, нікого не цікавить твій хвостик. А цікавить, як ти ходиш. Туди, сюди. Під квітами, під заборами. Все треба понюхати. Розібратися, що тут два дня нас не було. Ніяк дойти не могли. Да. Ага, до собак втекти. Ай-яй-яй-яй-яй. Що, ті хлопці на Жигулях тут поклали, да? Поклали. Трохи цементу. Да. Ситуація помінялась. Ми все там вже розібратися. Опа, і лапки. А як же? А як же в цементі, щоб без лапок котячих? Ну, Кася, блядь, куди ти полізла? А, ти подлюка. Та вон де ми почужи перехлазом. А ти живо. Таке у нас де на заборах висить. Цього зелені куточку. А тут дохлі Касі валяється. Що ти валяєш? Що на мене? Вилізла, да? Вилізла? Що ням-ням? Що ням-ням? Я з тобою гуляти вийшов, чи що? До квіточок, каже підійде. Знімайте мене під квіточками. Тут не дуже багато, не? Хоч щось. Сотки тікають. А? Десь там літає, кряче, каськи тут лазять. Ти докладаєш, що знайшла симпатичні такі квіточки на березі. Ну, правда, знайшла розумна дівчинка. На водичку подивимося. Водичка вона заспокоює. Трохи. Особливо, коли ще руки трохи трясуться після дороги. Да. Дай кисюнчик. Дай масюнчик. Дай моя маленька. Дай моя маленька дитинка. Це твій улюблений окоп, я знаю. Я знаю, Каська. Я знаю. Тут теж ніркає нора. Хтось там живе. А Кася ніяк не з'ясує, хто там живе у цій норі. Да, малий? Ну що, додому підемо? Ми їх обійдемо, не переживай. Щоб вони там не виріщали, ми їх обійдемо. Ми не дозволимо лякати кота. Тю. Що таке?
Що відбувається? Йдемо. Прекрасне місце. Стрибати для котиків. Давай. Вилізай з хащ. Підемо пробиватися додому. Пішли, Масюнчик. Пішли. Касю, хитра жопа. Чи тобі цього мало? Мало, да, да, да. Да. А, дівочка Кася. Жаби тебе не нагодують. Жаби тобі хіба що цицьки дадуть. Дурне животне, якщо будеш тут тільки так лазити. А хто тебе нагодує? Я тебе нагодую, якщо ти захочеш. Ви не повірите, це місяць. Ана, серед озера. А ми місяця зловили. Ну і він сидить. Сидить наше нещастечко. Дуже переживаю, що я на березі не спустився. Да. Переживаєш? Да. Пудельник. Так ми докотимося і жабів ловити разом з Касією. Ну це на сонце вже нафіг зайшло зовсім. Зовсім зайшло. Підемо далі з Касією додому. Хіба що там якісь ще пригоди у нас будуть по дорозі. Чи навряд чи.